Найякісніша організація роботи та найшвидші темпи її виконання. Так, київські посадовці кажуть про будівництво запорізьких мостів. Додають, цей проект – флагман президентської програми «Велике будівництво». Тільки що спускалися, дивилися, як проліт мосту, який важить близько 800 тонн, так, надвигається на опори і надвигається кожну годину по 1,5 метри. Я думаю, що це така велика історія, і всі розуміють, що намагаються пришвидшувати темпи. Завдання від президента – відкрити рух по всіх частинах мосту до Дня Незалежності. Поки на роботи виділили 2,2 мільярди гривень, але ця сума буде збільшуватись, кажуть в «Укравтодорі». Ми будемо додатково дофінансовувати об'єкт по ходу року, але ми вважаємо, що той темп, який підрядник взяв, ми його зможемо підтримати. Фахівці також розказали, як перевірятимуть якість вантів для частини мосту, що з'єднає центр міста із Хортицею. Кажуть, цією відповідальною справою займатиметься австрійська компанія, яка здійснює технічний нагляд. Вона проведе всі необхідні випробування, кожен вант буде випробуваний, по кожному буде вант відповідно результати досліджень. Тобто, якщо щось буде потрібно замінити, то буде замінено. Тобто, компанія буде гарантувати на 100%, чи вони в нормальному стані, чи не в нормальному. Та не мостами єдиними. Цьогоріч будуть ремонтувати і понад 260 кілометрів доріг у Запорізькій області. Якщо минулого року ми зосередились на трасах міжнародного значення, національного, то в цьому році ми поступово вже переходимо до доріг регіонального та територіального значення. Це вже не просто там залатані якісь ями, це вже нормальні дороги, по яких люди зможуть їздити і вже їздять, починаючи з минулого року. Питання якості доріг, кажуть в облдержадміністрації, треба вирішувати комплексно. Ми сьогодні ведемо розмову з громадами, щоб вони також включили цю роботу. І місцеві дороги теж підтягнули до рівня держави, бо відстають трошки, ми колективно відстаємо в 5 разів. Анастасія Остапенко, Олександр Гоц, ТВ5.